порушення про не втримався на газоні, послизнувся і впав. Ну, потрібно було, напевно, інші шипи собі підібрати, адже вже говорив я про те, що є. Не... розраховувати ще на удар по воротах. Коротка передача. Зірка в атаці. Дати потрібно. Не вдалося віддати, не вдалося пробити. Ну, таким образом получають путівку в життя і в большую футбольну життя многие футболісти, які становятся звездами. Року, хоч і не зіграв у півфіналі і фіналі. Але от ситуація така була, говорили, нібито образились на нього керівники Ворскли. І от зараз Кравченко з м'ячем, Кравченко віддає передачу низом, Зарулько ставить корпус, тут треба було поборотися, от тут треба було зачепитися. Але замість того, щоб зачепитися... Ну, двічі за хвилину перевірив він рефлекси. Баштаненка, з ними все добре, спокійно діє Олексій Баштаненко. Валерій Лучкевич, який залишився у штрафному майданчику, але цю передачу вона не настільки високо пройшла, як треба. І знову легко м'яч забирає, подобається, як вступають. Викликає якихось великих емоцій та обурення. Зараз Шахтар перехопив, що обікравши суперника, проводить атаку, стрімко дістаючи чужого штрафного. Дентіньо грає. Ніякої ідеї у них в атаках. Мабуть, як і в поєдинку проти Динамо планували, перш за все, зберегти свої ворота сухими. І на це робили ставку. Пройшов би опасно було. А побачив, так? Це ж важливо для футболіста. От це, як говорить футбольний інтелект, побачити ось такі моменти, аби віддати передачу. Грав правильно. Ратін, переведення ліворуч на Соболя. Там все бачить одного. Прийом. Не дали шансу. Слышь, что это такое?